6 тисяч голландців пішою ходою дістануться стадіону. Кажуть, втома їм невідома. Пісні та гарний настрій – ось головні складові перемоги. Сібрановський, Тапіона, Оланда. 1988 and 2012! Yeah! Again! Катар, все, да? Говорить, понад 6 тисяч голланд... Ну, гавон, давай. Понад 6 тисяч голландців пішою ходою дістануться стадіону. Ну, давай, давай. Hi! Ну, ладно. Holland! Holland. Yeah? Like Holland! Holland, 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 yes. Holland. You want to marry me or not? I can't hey, what decide mean? So quick. Marry me! Okay. Come on! So, давайте, значит... Okay. Bye. Ну, давай же, хотя бы один раз. А, давай. Понад 6 тисяч гол... Блин, вообще наглость. Идиоты. Давай. Понад 6 тисяч голландцев пішою ходою дістануться стадіону. Ладно, все, короче, кто бы не проходил, все равно буду говорить. Понад 6 тисяч голландцев пішою ходою дістануться стадіону. Понад 6 тисяч голландців пішою ходою дістануться стадіону. Кажуть, втома їм не страшна. Пісні та гарний настрій – ось головні складові перемоги.